Японія не розміщуватиме військові бази США на Курильських островах, якщо Росія нарешті віддасть їх. Таку обіцянку японський прем'єр Шіндзо Абе дав кремлівському лідерові під час переговорів у Сингапурі, повідомляє японська національна газета Асахі з посиланням на власні джерела в уряді. Сторони домовилися прискорити переговорний процес на основі ще радянського договору 1956 року, який передбачає передачу Токіо кількох островів Курильської гряди на певних умовах.